Відтепер собаки Тернополя ходять до вітру культурно. У парках Шевченка нещодавно встановили 4 вбиральні для собак. Чи стало місто чистішим? Відповідь у сюжеті. Вже 9-й день поспіль на набережній та у парку Шевченка-Тернополя функціонують 4 вбиральні для собак. Один такий собачий туалет обійшовся місту приблизно у 2,5 тисячі гривень. Прибиральники парку говорять, що більшість людей відкрито ігнорують такі поліпшення. В парку Шевченка постановили 4 вбиральні, собачих вбиральні. Це в них кошик для відходів, це для ящик для пакетів. І це, щоб людина, яка гуляє своїм улюбленцем, підбирала і кидала цей кошик. Ефект, ну це, напевно, одиниці, які користуються. Собаки вигулюють по зелених газонах, люди косять, все летить обличчя, бігають діти. Ну, треба нам трошки привикати до культури. Люди, які вигулюють чотирилапих, стверджують, що проблема не в собаках. Говорять, що потрібно значно більше стежити за культурою людей. Адже вони частіше від собак оминають туалети. Також просять владу вирішити проблеми із бродячими собаками, за якими не прибирає ніхто. Вбиральні бачила, стараємося ними користуватися. Дуже зручно, дуже по-європейськи. Собаки загалюють наше місто, але чи наші місцеві будуть цим користуватися, чи їм потрібно деякий час для цього, то це буде видно. Хоч я вважаю, що треба їм до цього часу, щоб привикнути прибирати за собою. Цих вбиралень дуже мало, я поки ходив, тільки 2 бачив. І до цих вбиралень треба дойти. Тобто, якби було багато вбиралень, і не тільки в парку, то було б класно. Я тільки за, бо сліди діяльності собак на дорозі мені самому не дуже подобаються. До прикладу, у Німеччині господарі чотирилапих правопорушників платять 500 євро. Тернополян закликають дотримуватись культури догляду за домашніми улюбленцями, як це прийнято за кордоном. Якщо вбиральні для собак користуватимуться популярністю, їх встановлять і в інших парках міста.